От і ми вирішили видати книжечку «Рідній Україні. Вибране поезія». Усю книжечку, частину, на нашу думку, кращих віршів, які багатьом подобаються, розмістили в цій книжці. В 16-му році видали. Батьки Саші в 14-му році їхали захищати Україну добровольцями. Воювали в легендарному батальйоні «Айдар». Мама Саші була командир зенітного розрахунку. Учасники-бойовики повернулися звідти з бойовим побратимом обчарка Бабі, яка займалася там розмінуванням. Три її попередні господаря загинули, і вона вибрала за господаря маму Саші. Стали волонтерами. Кожного року, кожного місяця їздять до Схід, возять волонтерську допомогу. Але перебуваючи на Сході, в АТО, вони подарували захисникам вітчизни та волонтерам книжечки Саші. Один з волонтерів – Сергій Брайлян. Це із Піщанки. Поет, композитор, волонтер. Йому потрапили книжечки, він їх почитав, сподобались, він написав музику на окремі вірші. А також Злітина – співак, композитор, художній керівник Ігор Шуберт. Тобто частину вірші написав, музику написав до частини вірші Олександра. І ми в 17-му році видали книжечку «Свої пісні дарую всім на радість» – збірник пісень. У цій книжці 31 пісня композиторів Браляна і Шуберта, які є ноти, є текст пісень і є диск, де можна його прослухати. Ну і багато ж цих пісень, що можна подивитися на каналі Олександра. Перебуваючи на Сході, другому волонтеру із Закарпаття, з Мукачева, Степан Жук, він почитав книжечки Саші і виступив він упорядником при видавництві книги «Воїном світу». Цю книги. «Воїнам світла». Її на поличках магазину не знайдеш. Всі пеніли, які виготовляються, передаються туди на Схід для захисників вітчизни. Але це 100 поетів України написали свої поезії для захисників вітчизни, щоб підтримати їх дух у боротьбі із агресорами. Цю книжку він включив також два вірші Олександри. «Скіфська пектораль» та «Легенда про мак». Потім ми вже в минулому році видали книжечку «Рідній Україні. Вибране просто». От бачите, що всі обкладинки – це її фотографії. Оця фотографія – це біля Німірова є «Скіфські вали». От ми тут декілька разів їздили. Взагалі її була якась рідна скіфська тематика. Вона цілий ряд поезій присвятила Скіфії. Ну і 19 поетів України, серед них Іван Драч, Герой України, народний депутат трьох скликань, лауреат Шевченківської премії, присвятив її вірш, Жанна Дмитренко, Тамара Артем'єва, Михайло Серебійський, член Національної спілки письменників України, поети з Вінниччини та Нікополя Дніпропетровської області і новоукраїнки Кіровоградської області. Біля 40 віршів у цій збірці. Є її біографія розширена. Тамара Артєві написала: «Ти будеш жити, наче птах крилатий. В твоїх книжках, що нам талант відкрив, не в тому справа, мало чи багато, а в тому суть, як ти життя прожив». Наступний слайд, будь ласка. Це я вже говорив ще далі. Це Олександра, член спілки письменників України. І це копія посвідчення, яке вручили батькам члена спілки. Її прийняли 2 липня 2015 року. Це книжечка «Воїнам світла», про яку я говорив. Це програма української літератури 5-9 класів, де передбачено вивчення творчості Олександри у всіх школах України.
Я говорив, що в її портфоліо біля 50 грамів дипломів сертифікатів. От є почесна грамота від казкового вечора. Наступний три дипломи від журналу «Барвіно» в різні руки її нагороджували, присилали. Диплом «Малахітовий носоріг» з Вінниці та грамота від «Зеленого грону». Це Олександра Тимирова диплом за перше місце у Якозацькому корпусі в Києві. Вона написала вірш про Івана Богуна. Іван Богун тоді стояв козаками у Вінниці, поляки наступали. Іван Богун попросив собі фічники «Південний Бог». Це було взимку. Вони прорубали оболонки, притрусили їх соломою. І коли поляки наступали, козаки почали вдавано відходити на Південний Бог. Поляки з переможними криками погналися за ними. Козаки легко обминули ті ополонки, які вони знали, а польські вояки в тяжких металевих обладунках провалилися під лід. Так при мінімальних втратах боку козаків була здобута важлива перемога. Олександру за цей вірш нагородили перше місце, дали диплом, а також путівку у дитячий табір «Козацька фортеця». Брала вона участь у літературних конкурсах, інтернет-конкурсах. Оце диплом першого ступеня за вірш про Миколу Гумильова у Санкт-Петербургу. Наступний. Два диплома в конкурсі «Волшебне пьорешко» з Екатеринбурга. Диплом лауреата та диплом лауреата першого ступеня. Була членом Союзу обдарованої молоді, копія посвідчення. Диплом гран-прі з Нікополя. Нікополь оголосив конкурс «Край п'яти січей». У Нікополі то там ні. І семи запорозьких січей, які були, п'ять були на Нікопольщині. Ну і Олександра вирішила написати вірш про Івана Сірка. Іван Сірко – це легендарна особистість. Його називали характерником. Його не брала ні куля, ні шабля. Його неодноразово обирали кошовим атаманом. Він ходив у 52 походи, не зазнав жодної поразки. В одній із версій він народився на Вінниччині, село Мураква, недалеко від Браслава. На сьогодні стоїть стела по вулиці Київській, на перехресті Київської і Івана Гонти, присвячена Івану Сірку. То на цьому конкурсі вірш, коли журі почитали, вони запросили її, щоб вона приїхала для отримання нагороди. Вона не змогла туди поїхати, тоді журі попросили записати відеоролік, як вона читає уривок з вірша. Та й ми це зробили, відправили. Коли була урочиста церемонія нагородження переможців конкурсу, то включили цей відеоролік, прослухали. В номінації «Поезія» журі прийняло рішення перше, друге, третє місце не присуджувати, Олександру визнати переможцем і вручити диплом гран-прі. Ну, а наступний слайд, де теж є, мабуть, далі. Там є ще один. Скоро ви записуєте, так? Ну, тоді, будь ласка, перейдіть на другу, і ми його там прослухаємо. Значить, тут на техніці щось не дається, не запустити пол. Ви ще, я хотів би, щоб ви прослухали вірш, як читає Олександра, Іван Сірко і інші. Хоча і на, у Фейсбуці, там є ці вірші, і є на каналі Саші. Вінничанка. Навчаюся у Вінницькій загальноосвітній школі номер 26. Захоплююся літературною творчістю. Пишу казки, легенди, оповідання та вірші. Мрію стати письменницею. Хочу прочитати уривок з мого вірша «Іван Сірко та Нікопольщина», який я написала для участі в конкурсі «Край п'яти січей». Велика наша земля українська, на теренах твоїх спливливіки, тут пролітали шалом коні скіфські, пізніше запорізькі козаки тебе оберігали як святиню. Тут Нікопольщини свята земля, курганами покрита і донині, які, мов гори, постають здаля. Для нас священна ще й тому звичайна, що прийняла у себе прах Сірка, з
Схиляємо тут голови печені. Шануємо вічну пам'ять козака. Іван Сірко, то істина неспірна, не знав поразки в жодному бою. Та коли вбили і дружину вірну, і двох синів у рідному краю, у нього серце не стерпіло муки, і похилився праведний козак. Помер Сірко від горя, від розпуки, славетний лицар і герой бояк. Іван Сірко, він з нами тут, недаремно, і скільки б не минуло ще років, та знаю, воював він недаремно, був серед чортомлицьких козаків, як батько їх, щаслива їх надія, що збудуться молитви проти зла, і втілилася в дійсні світла мрія, і Україна вільна розцвіла. Тепер я запропоную вам одну з пісень послухати. Давайте, «Сторона народу України». Доручень на радість. Там на вкладинці фотографії виконавців цих пісень. Є учениця 30-ї школи Анастасія Бердецька, студентка музикального училища Оля Какасян, є студентка Олена Полєшко, Сергій Брайлян, Тетяна Скомаровська, також квартет «Гармонія», як учениця будинку культури, та дует розмови. Я передам частину книжовки цей збірник пісень для бібліотеки, то ви зможете потім пізніше познайомитися більш детально. Це дипломи зовні МФЕНІ з Керчі, які вона отримала в владних мовах. Минулому році Олександру нагородили гран-прі. Це міжнародна відзнака. За
майстерне втілення шевченківського духу у власній творчості та пропагування ідей Великого Кобзаря. Оце диплом, а також медаль «Тарас Шевченко єднає народи». Її оцінили, якраз згородили цими відзнаками. Це копія посвідчення, яке вручили до медалі. Олександра називали дівчинка-геній, яка зворушила і американців, і росіян. Була така стаття в одній з німецьких газет у 2014 році. Хто такий геній? За словами українського письменника Григора Тютюнника, геній – це краплина таланту і океан праці. Олександра вміла працювати. Вона могла годинами без перерви працювати. Навіть коли її кликали, вона відповідала: «Почекайте, в мене натхнення, я працюю». Я глибоко переконаний, що у вас всі є ця краплина таланту. Якщо докласти океан праці, про вас і ваша мрія збудеться, і про вас тоді будуть говорити, що ви геній у своїй професії. Коли я був у спілці письменників України, мені порекомендували на будинку, де проживала Саша, та в школі, де навчалася Олександр, встановити меморіальні дошки. Оце на слайді меморіальна дошка, яку виготовив український скульптор Анатолій Бурдейний. На стрічці є слова: «Я свою молитву влучаю за Україну, що в світах одна. Така квітуча й пишна, наче з раю, для нас усіх дарована вона». Це в неї є вірш «Молитва за Україну», який на сьогодні став піснею. Ігор Шуберт написав музику до цієї віршів. Якраз ця строфа є приспів у тій пісні. А також другий співак і композитор Володимир Фулга із Новоукраїнки Кіровоградської області теж написав музику до цього вірша. Наступний слайд. В технічному університеті відкрили постійно діючу пам'ятну експозицію, присвячену творчості Олександра. Оце на слайді ви бачите, значить, учасники і організатори відкриття пам'ятної експозиції. Постійно діючу. Наступний слайд. У школі 26, де навчала Саша, тоді встановили меморіальну дошку. Вона виготовлена в символічному вигляді розгорнутої птини з білого мармуру. Журнал «Вінницький край» спільно з обласною державною адміністрацією започаткували літературну премію «Сторона на арфі України» імені Олександра Бурбела. Премія і літературний конкурс щорічний. За перші місця в номінації «І поезія, і проза» присуджується диплом першого ступеня та грошова премія по 1000 гривень. За другі місця – диплом другого ступеня і премія по 500 гривень, за третє місця – диплом третього ступеня і по 300 гривень. Запрошуються учні до 16 років. До цього віку трошки не дожила Саша. З метою виявити юні таланти на Вінниччині. Але сьогодні цей конкурс став всеукраїнським. Є переможці із Нікополя, Дніпропетровської області, із музики Київсько-Святошинського району Київської області. До речі, кращі твори друкуються на сторінках журналу «Вінницький край». То урочиста церемонія другого конкурсу проходила у краєзнавчому музеї Михайла Кочубинського. І там було нагороджено 31 переможця. Вручені дипломи, грошові премії. За перші місця в номінації «Поезія і проза» ще вручається медаль лауреат літературної премії «Сторона народів України» імені Олександра Бурбела. Оце цей зразок диплома, яким нагороджуються переможці, і медаль за перші місця вручається. В минулому році то вручили медаль в номінації «Поезія» Олександра Батага із Ободівської школи Тростянецького району, а в номінації «Проза» Софія Білявська із Музичанської школи Київської області. Тому, користуючись нагодою, у вас теж є
юні таланти, які мріють стати письменниками, то надсилати свої твори для участі в конкурсі. Щоб вже в цьому році конкурс приймають роботи з 1 січня по 1 жовтня. Щоб вже в цьому році також отримати нагороди від за участь у конкурсі. Призові місця. Це оголошення, яке було про виставку в обласному краєзнавчому музеї. До речі, підсумки першого конкурсу проводили у 2017 році в концертній залі філармонії Деяна. Олександра похована в селі Зарванці, біля Вінниці, на території Якушинецької територіальної громади. Якушинецька територіальна громада вшанувала творчість Олександра і встановила меморіальну дошку на будинку культури в Якушинці. Я вдячний вам, що ви тут строхви із поетичних творів виставили. Я також, коли проводимо презентацію до вірша Івана Сірка, композитор, мандрівний кобзар Борис Бабенко написав музику. Він її виконує. Він мені каже, що це треба показати патріотизм Олександра, її велич. Якраз її приклад можна наслідувати. І це приклад для молоді, щоб вони вірили в свої сили, щоб вони навчалися, бо зараз головне завдання для вас – навчання. І ставали гідними громадянами України. Дуже вона любила Україну, українську мову, український народ. І цілий ряд творів присвятила цій темі. Навіть в назві книжок є. «Зимова Україна», «Я листу ранархи України», «Рідній Україні». Коли я взяв назви віршів, там біля 20 віршів є, яким є слово «Україна». А коли прочитав уважно її твори, то там більше 60 віршів, де поспівується Україна. У вірші «Сарматське море» вона пише, тут Україна з глибини століть, немов то поля виросла крилато, і скільки ви по світу не ходіть, а кращої ніде не чекати. Стежина. Довкола розкіш рідної природи, і кожен з нас її мале дитя. Краплиночка великого народу в Дніпрові хвилі вічного життя. Це поезія моєї серця, вірш, я останню строку. Собродило у радості поле, і ряснило немов зарепад. Україно, свята наша доля, розсвітай нам на щастя, як сам. То мандрівний кобзар Борис Бабенко. Він крім пісні про Івана Сірка ще написав 6 пісень, в тому числі це «Поле українське». Його вразили за Сірка. Композитор, то він вибирає з того всього. Якщо вірш великий, то він його вибирає ті слова, що найбільше йому подобається. Ну, з автором нема вже як поспілкуватися. Все дається на розсуд композитора. Так чи ні, це теж. Бо ведеться в нашому народі незалежність – це великий дар, то правічне на землі великий, що одна у серці, як любов. Так, вже Україні тут великий, вільний від загарницьких окоп. Ну, Саша, як коли писала, то не було цієї наголошеної війни на Сході. Вона відійшла у вічність в 13-му році, у вересні 13-го. Це ж пізніше стало. Але вона раділа, що Україна вільна, незалежна, і вірила, що вона буде розквітати. Зерна вічності. Оце вічне прагнення до волі, що на стязі стрічка голуба. Це прадавнє в українській долі. З українця не зробить раба. Твориться фраза. З українця не зробить раба. Починаючи від скіфів, від козаків, і на сьогоднішній день ми боронимо свою незалежність, незалежність України. Деякі строфи з вірша «Українська врода». Народи мій, ти вродою багатий, в очах то річки сей, твоє меса,
а в серці – Дніпро, твої Карпати, ланів пшеничних, лагідна краса. Нескореність, відома з поперевіку, все встихів нохтувала у крові. В історії твоїх зміттях без ліку, майбутньому, як корній крик нові. Там наша доля плече за собою. Там врода українська золота, калиною, тополею, вербою, в рідній краї пишна розцвіта. За скидку пектораль написала вона вірш, та я був у Нікополі. Ну, Сашу запрошували, щоб вона приїхала в Нікополі, їй би показали і Запорозькі Січі, і розказали про той край. На жаль, вона не змогла поїхати, але в 17-му році, це теж перше місце в номінації поезія, була нагороджена Лада Аліфанова, це із Нікополя. Вони запросили, я їду туди, вручав цей нагород. Ну, а потім мені організували екскурсію по Нікопольщині. Екскурсовод був, то, ну, це, він багато інформації знав, умів її видати, розказати. То ми їздили, він вже замерз, ну, потім вже працівник там, з бібліотеки каже, пішли вже трошки, зайшли вже в приміщення, то його трясе. Але він цього не відчував. От він розказував, що цю спіраль, скільки пектораль, знайшов Мазолевський, археолог. Він був викладачем в ліцеї. Екскурсовод навчався і каже, коли здав екзамен, він його запросив для розкопок тих курганів по Нікопольщині. Там багато є таких, на сьогодні ще лишилося. То в одній з розкопок, це 21 червня 1971 року, знайшли цю скіфську пектораль. Ну і Олександра написала вірш «Скіфська пектораль». Це уривки з вірша. Там скіфи. Так, скіфи ми, бо в наших жилах кров, а не вода, струмує безсмертя. І ми буваємо жахливо уперті, як важимо позбутися Бога. За рідний край, і за його святиню, і за козацьке славне знамено. Ми скіфи, отож нам не все одно, чи вільно жити на цій землі людині. На фотографії, то це якраз все фотографії Олександра. От зараз на свадьбі, то Саша вичитала в журналі, що вступив Єлінецький метеорит, 300 мільйонів років впав на Вінниччину. Захотіла поїхати. Ми поїхали, вона познайомилася, зробила ряд фотографій. То це ця фотографія звідти. І обкладинка книжечки «Рідній Україні вибране просом», буде там скіфські вали. Ось, бачите, це скіфські вали, це за метеорит. Замовляю. Українська мова, дуже любила мову. Українська мова Барвінкова, що ви мене Україну знати. Тож красуйся українську мову, Україні нашій з року в рік. Розсвітай, як майже висовково, у піснях немов в день рік. Ось ось строфа з вірша рідного. Любимо ж наше слово про мерість. Воно таке ясне, співуче, чисте. Ні в Україні світле майбуття, ні в наша гордість, сила і життя. Вірш Ясенєвір, ось строфа з нього. Це щастя бути у своїй народі, під захистом правічного крила. Як народилась, так живу відсотні, по океану крапелька мала. Багато є такого, що, як кажуть, бере за душу. Я, коли ми перейдемо ще до пісеньку послухання, мабуть, що втомилися, то я буду завершувати. Хочу вам подякувати за те, що ви запросили мене, що я приїхав, зустрілися, підготували такий чудовий сценарій, познайомили всіх присутніх із творчістю Олександри. Я дещо додавив. То я щиро вдячний вам за цю теплу зустріч, теплий прийом. І хай вам щастить усім. Щастя, здоров'я, добра, наснаги, щоб ви вірили в свої сили, вірили в свою мрію, наполегливо працювали. І обов'язково ця мрія збудеться. Так як і Саша. Саша вже пізніше писала в своєму щоденнику. Я мрію стати письменником. Я впевнена, в мене це вийде. І дійсно вийшло. Бачите, її прийняли в спілку письменників, її творчість включили в програму української літератури 5-9 класів.
то я зараз передам книжечки, які в мене є можливість для вашої бібліотеки. Дякую вам, хай все стоїть все. Володимире Якович, коли я готувалася до цього заходу, я, знаєте, був момент, не спалося ніч, як море. Я мріяла вас бачити, я дітям розказувала. От я зараз говорю, у мене ось тут, вибачте, я не письменник. Я простий філолог, я простий учитель ось у цьому колективі. Це для вас. Дідусю, дідусю, рідна людина, я ангелом стала в твоєму житті. Проси, щоб не плакала наша родина, не покорилася тяжкій журбі. Прийду я тихенько у нашу домівку, пригорнусь легенько до твого плеча, покладу на нього русяву голівку і крильми торкну твого чола. Мене ти душею відчуєш, дідусю, твій погляд стуманить сльоза, я піснею й віршем до тебе озвуся, щоби відступила важка гіркота. Отакий монолог Саші. Наш кафедра дуже любить поезію. І в нас є Ольга Дмитрівна, наша поетеса, наша берегиня отакого слова доброго. Вона теж народила поезію. Будь ласка. Сьогодні скрипення і той зимовий лютий, як не лютуй, а на весну брівне хмур. І він, цей лютий, відступає перед теплом наших зустрічей. Бо скрипення – це із старослов'янської, щоб ви знали, хто церкву відвідує, то й знає, що це і є зустріч. Як старець Симеон із довгою бородою відвіяв десь лютий, і прийшла ясна, яскрава, сонячна пора. Я читала вірші Саші, і вони так написані, що я ніби сама переношуся на ті місця, де вона ходила, бо, мабуть, у різний час, але ми все одно однаково ж там побували. Вона дитиною, я студенткою. І ось так вона мені озвалася, і одного разу, коли дівчинка вийшла читати віршик, учителька помилилася і назвала її Сашею, хоч вона й не Саша. Значить, вона тут. Вона хоче з нами зустрітися. Куди летиш, леліточко мала, на павутинці бабиного літа? Це б восени до школи ти йшла. Та поспішаєш в ірі поміж квітів. Вдягала осінь скіфську пектораль, смарагдовий віночок із барвінку. За обрій раптом злинула стежинка, і ти злетіла, пташко, в синю даль. Хотіла так багато осягти, що серденько було вже не під силу. Своїми віршами молилась ти, сміялась ними, плакала, любила. Прости нам, янголятко, дай нам віру таку міцну,
як ти в душі плекала. Усіх земних стежинок не пізнала, хоч обняла вітчизну серцем щирим. Ми спрагло п'єм джерельце слів твоїх, печаль про тебе сяє з видноколу. Ти тут, між нас, відлунює твій сміх. Була? Це слово не зруніть ніколи. Діти, ви знаєте, коли перебирала матеріал, мені дуже припала до душі ось така фотографія. Я лиш струна на арфі України. Я хочу, щоб ви... Вона мала звучати, Настя, поезія, але ми трішечки заберемо. Вімкни нам, будь ласка, відео. Я лиш струна. Щоб ви просто почули, як звучить ця пісня. Саша, дівчинка вашого віку, як вона глибоко відчувала Україну. До цієї поезії, до поезії дійсно такої талановитої дитини. Я хочу сказати, що велике спасибі Людмилі Васильовні вам за те, що ви організували дану зустріч. І я думаю, що оця зустріч у нас залишиться в серцях наших на дуже довго. Я вам щиро вдячний. Хочу запитати Валентину Фанасіна, заступник голови адміністрації. Прошу.
Дорогі друзі, дорогі Юсю Володимир Яковлевич, я вражена сьогоднішньою зустрічю. Ви знаєте, Олександра не пішла від нас, вона разом з нами. Така маленька, така хрупка, така ніжна дитина, а здається, що це велика глиба. Вона стала маленькою зірочкою в сузір'ї великих майстрів слова, але сяє так потужно, так невичерпно. І душа кожної з нас – це є арфа. І сьогодні пальчиками ніжними Олександри, її словом, всі наші душі, вона торкнулася наших душ і лягла на душу солодом великого патріотизму, великої любові до життя, до рідної землі. Низький вам уклін за те, що в вашій родині є такий талант, така грандіозна постать, велика для нашої України. І хочу сказати, що вона ще така юна, така прекрасна, не маючи нічого, не маючи великих статків, залишила для нас діаманти, залишила для нас великий дар, неоціненне багатство свого слова. Ви знаєте, і я як чиновник, яких називаємо в світі, в житті черствими, наскільки, повірте, наскільки її слово пробудило такий потяг жити, творити, любити. І хочу звернутися до наших діток. Ви всі дуже талановиті, розвивайте свої таланти. Адже кожне слово Олександри, воно спонукає, надихає до добра, до щастя, до радості. Любіть, творіть. І повірте, що любов може зробити все, саме неймовірне в цьому світі. Низький уклін вам ще раз. Сашенька завжди разом з нами. І ми її творами будемо жити, продовжувати своє життя. Кожна її, мені здається, що ця дитина прожила за сотню людей. Тому що стільки отримати нагород, це ж не просто так. Це треба скільки трудитися, як бджілка трудилася і зробила оці соти неоціненного багатства. І оцей солод, мед цей залишає нам в душах наших. Низький вам уклін, хай вам Господь дає здоров'я і далі пропагувати, показувати діткам, яке велике слово, слово нашої юної поетеси, нашого великого майстра слова Олександри. Хай їй буде завжди вічна пам'ять, а вона для нас завжди жива. І всім спасибі за такий гарний вечір. Я дуже вражена і вдохновена отакою аурою, тому що Шурочка з нами. Останній штрих. Тонка струна на арфі України. Тонесенько порвалася струна. Прийшла до тебе. Чуєш нас, дитину? Олесю наш, зірку осяйна, ти сяєш всім травневим під небесі, ти розсіваєш ніжності слова, стражденна, незабутня наша Олесі, ти в Вінниці, в людських серцях жива. Ти так спішила жити і писати, відведено в тобі 16 літ, твої рядки в суцвітті цвів крилати. Немов щодня збираються в полі. Я починала діти сьогоднішню нашу зустріч із роздумів про цінність часу. Скажіть, будь ласка, той час, що ми провели тут, це був даремно втрачений час? Чи це був час, який пішов на користь? Час, який пішов на користь. Я теж гадаю. Може, хтось щось хоче сказати, дід? Буквально кілька слів. Бояться. Так що спасибі вам
що ви прийшли, послухали. Спасибі гостям, що знайшли цей час. Ну, прийшов час, коли все має свій логічний завершення, свій кінець. Так що до скорих зустрічей. Будуть нові учні, і я думаю, будуть у нас нові зустрічі. Так, Володимире Яковлевичу? Так. Спасибі.